Британська розвідка припускає, що звіти про збільшення російської армії на 500 тисяч осіб у 2023 році, як повідомляв заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв, є значним перебільшенням. Про це повідомила Європейська Правда, посилаючись на розвідувальний огляд Міністерства оборони Британії від 15 січня про російсько-українську війну. Згідно із заявою розвідки, це нагадує про висловлювання експрезидента Дмитрія Медведєва, нинішнього заступника голови Ради безпеки щодо поповнення на 500 тисяч осіб російської армії у 2023 році. Існує велика ймовірність, що це число значно завищене, вказують аналітики. Розвідка також вважає дуже ймовірним те, що основний тиск мобілізації лягає на менш розвинені регіони та сільську місцевість. З усиллями з виконання мобілізаційного плану, починаючи з квітня 2023 року, російське військове керівництво дозволило випускникам шкіл укладати контракти з армією.